Вітаємо, вітання. Це програма «Ну що там у вас?». І традиційно ми говоримо, ведемо діалог із колегами з різних регіонів України. Сьогодні говоримо із Анастасією Славковою. Це ведуча радіостанції «Європа Плюс» Дніпро. Давайте вітатися. Анастасія, я вітаю. У Запоріжжі та Запорізькому регіоні навчання в школах проходить у форматі онлайн. До змішаної форми перейдуть, як будуть повністю підготовлені бомбосховища. Обласна влада обговорила формат навчання із вчителями та батьками учнів, і педагоги висловили свою схвальну точку зору щодо дистанційної форми навчання на сьогодні. Нашим підписникам ми також поставили це запитання, чи бажаєте ви, аби ваша дитина ходила до школи в форматі офлайн. 90% сказали, що ні, вони б цього не хотіли. 10% сказали, що так, вже пора би. А як у вас у Дніпрі? Вітаю вас, колего. Хотіла би розповісти, що в Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни не працюють дитячі садочки, і навчання для школярів відбувається онлайн. Це, звичайно, викликає незручності у батьків, але все ж таки місцева влада вирішила, що так буде безпечніше для малечі. Працюють приватні школи, працюють дитячі садочки. Вартість дня у дитячому садочку починається від 350 гривень, і це, скажімо так, найнижча ціна, є й набагато вище. А ось з січня у Синельниковому, це місто на Дніпропетровщині, ввели офлайн-консультації для дітей. Це пов'язано із тим, що часто вимикають електроенергію, немає світла, немає інтернету, і у дітей немає можливостей доєднуватися до онлайн-навчання. І такі офлайн-консультації будуть проводитися у навчальних закладах вчителями-предметиками, звичайно ж, за згодою батьків. Анастасія, дякую за нашу бесіду і дякую за цю інформацію. Запрошую до нових зустрічей із нами. Друзі, прощаюся і з вами, і також запрошую до переглядів наших випусків.